Російська артилерія руйнує Бахмут. Місто постійно під прицілом окупантів, і ситуація там стає дедалі складнішою. Атака за атакою. Зім'яти росіян в змозі танковий кулак. Та більшість цих бойових машин, що має на озброєнні українська армія, радянські. Вони часто ламаються, і танкістам доводиться лагодити їх прямо на полі бою, під обстрілами, а потім заводити і знову йти в атаку. Репортаж нашого воєнкора Руслана Смещука та Вадима Ревуна далі. На одній з логістичних баз Збройних сил. Це об'єкт, який знаходиться в умовному ТО, але і сюди може прилетіти. І тут ремонтують танки, підготовлюють їх до бойових виїздів. Знімаємо вкрай обережно, щоб не видати, де це місце. Не треба допомагати ворогу. Ну і зараз подивимося, як виглядає оця підготовка танків, обслуговування. Таке собі танкове ТО. У нас перевод відбувається з літа на зиму, ну, весна, зима, і, як, осінь, зима, весна, літо. Це важко танку так от обслужити? Ну, треба замінити жидкості, всі позливати там, ну, є моменти. Ну, да, длиться десь неділі дві, кожен день є план, по якому виконується це все. Провести повне танкове ТО чи якийсь ремонт – це гарантовано бути в мастилі та паливі. В буквальному сенсі – з ніг до голови, особливо коли доводиться залізати в технічні відсіки. Буває під низ залазиш під коробку, під танк. Там люки треба відкривати, щоб сочити масло, або просто відкриваєш, перевіряєш, де утечка масла, і капаєш на тебе. Але і по двигателю клазиш. Ви бачите, Микола Миколаївич пачкається, воно все в масло. Миколаївич – технік-ремонтник. Він зараз проводить підготовку до заміни танкового двигуна і залазить якомога глибше у сталевого монстра. Але попри жирний нафтовий бруд – бадьорий. Мама, шапку вдів, поїли, все добре, як один казав. Перемога за нами. Хоча це територія віддалена від лінії фронту, вона у зоні досяжності російських ракет. Про це потрібно завжди пам'ятати, адже ці чоловіки вже потрапляли під обстріли на інших подібних об'єктах, бо вони – пріоритетна ціль для ворога. Буває тяжко, особливо як двигатель витягуєш, буває таке, що хоміхи бувають. Ну, але ж виходить, ще не було такого, щоб не вийшло. Особливо якщо скоплення техніки, то стараємося, щоб да, віддільно, щоб було, і ми віддільно стаємо і дивимося по сторонам. Ну, тут більш-менш тихо, ну, але ж все може бути. Більшість із цих танків набагато доросліші за свої екіпажі, тож ремонти на передовій для українських танкістів – норма і буденність. Що можна сказати про машини? Їздові машини, працюють, стріляють, їздять. Да, є там якісь неполадки, задержки, це все устраняється. Стараємося так, щоб машини працювали. Ну, а так буває, ну, машинки ж не нові, це ж не Абрамси, не Леопарди. Ну, а так працюють. А ще ж є ворожий вогонь. Усенич показує нам пробоїни зовнішніх елементів. Це наслідки полювання на його танк російських артилерістів. Почало прилітати ззаді, а потім прилетіло спереді. Ми поняли, що це артилерія противника пристрілюється по нас, і вирішили, треба поміняти місце. Приїхали на нове місце, а потім вже як повилазили з танка, то ж почали обдивлятися машину і замітили, що... Покосило її. Да, трошки покосило. І це ще пощастило. Росіяни виявилися не дуже влучними гармашами. Чим ближче танк до супротивника, особливо в місцях, де може ховатися ворожа піхота, тим більше шансів отримати протитанкову ракету і загинути. Тому, на відміну від росіян, українські танкісти покладаються не стільки на броню, скільки на взаємодію з іншими підрозділами, прикриття і постійне маневрування. Виїжджаєш туди, ти не розумієш, куди ти виїжджаєш. Тебе любову яму з любого куста можу достати. Те ж саме заходили на зачистку, теж ж. Піхота впереді, танк йде ззаді. Тому що, ну, типу, піхота бачить більше, ніж ми в люки. Ми бачимо це 90 градусів, бачимо, повернули 90-90 градусів, все. Обзор маленький йде. Якщо бачиш, де можна проїхати, ти проїжджаєш. А там, де не можна, можна там заваляти, там... Обстановка яка. Якщо тебе стріляють, да, там вже не зважаєш на ту міліметраж, там просто топчеш все. Найскладніші ситуації, коли танк підбивають, чи він ламається прямо на лінії зіткнення. Найголовніше завдання екіпажу – зберегти себе, а вже потім евакуювати танк. Так само, як машина, якщо вона у вас зламалась, ви ж нікуди не поїдете. Так само і танк, якщо він або не стріляє, або не їде, ну, нічого не вийде.
переважно ми більшу частину часу танк проводить на бойових уведення бойових дій. Але ну бувають да моменти, що в критичні ситуації, коли техніка виходить з ладу через ворожий вогонь, тобто або лишається там, і потім силами зводу технічного забезпечення, тобто евакуаційним транспортом, вимушені евакуювати техніку з передка. Ось як це виглядає в реальності. Коротше, розулись, хотіли поставитися, зарились по борта, не можемо танком дасти. Ось. Звісно, що дуже часто під час таких евакуацій по екіпажах та ремонтниках стріляють. Доводиться втискатися в землю. Але потім усе ж забрати танк, відремонтувати його і знову воювати. Українські танкісти – це люди з великим серцем і сталевими нервами. Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.